12 тисяч гривень протягом 3 годин зібрали волонтери ізраїльської громадської організації «Спільна справа. Ізраїль для України». Це донати і гроші, які миколаївці заплатили за презентовану 15 вересня поштову продукцію, розповів кореспондентам Суспільного голова організації Юрій Мангер. Ця ідея народилася в нас, в мене разом з нашими друзями, з Дмитром Малясом і Ігорем Косоруковим, з якими ми співробітничаємо у плані волонтерському. Тому що ми хоч і живемо в різних країнах, займаємось різними справами, але нас єднає одне єдине, одне ціле – це допомога Україні. Юрій Мангер каже, що вже 1,5 роки організація збирає кошти та купує для українських захисників засоби тактичної медицини, у першу чергу турнікети та бандажі. За перший рік придбали і передали в Україну 3000 турнікетів, 4000 бандажів, 1000 комплектів термобілизни, а також інші засоби. Поштові комплекти з Україною в серці випущені обмеженим накладом. 3 види по декілька десятків, говорить Юрій Мангер. Це пробний проєкт. Хочуть перевірити, наскільки він буде успішний. Ми ці марки забираємо з собою до Ізраїлю. Там у Ізраїлі один з напрямків нашої діяльності – це ярмарки, благодійні вечори, саме завдяки яким ми маємо можливість збирати кошти на нашу мету. У процесі спецпогашення вперше використовували разом із штемпелем «Миколаївщина. Вітрила України» штемпель громадської організації «Спільна справа» – «Israel for Ukraine». Філателіст Дмитро Мац говорить, що спеціально не стежить за серією власна марка, але сьогодні особливий випадок. Це більше, ніж марка, тому що вона як не вписується в мою колекцію. Це пам'ятний знак, який залишиться як згадка про цю подію і про допомогу, яку Ізраїль здійснює для України. Керівник Миколаївської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Ігор Косоруков говорить, що його філія щомісяця отримує не менше 10 замовлень на виготовлення марок. Наступного тижня презентують черговий поштовий комплект із серії «Власна марка». Ми будемо в зоопарку проводити церемонію спецпогашення марок, щоб були виготовлені на замовлення найкращого зоопарку в Україні. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.